В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! Дорогі наші родини наших любих героїв, дорогі наші захисники, захисниці, любі у священстві співбратя, дорогі капелани, преподобні браття, сестри, всі дорогі у Христі. Сьогодні у стіп Богородиці ми зібралися сюди, щоб десь глибше пізнати Божу волю щодо нас самих, наших рідних, близьких. Ми єднаємося в молитві за нашу батьківщину. Ми хочемо вимолити перемогу, і будьте певні, Господь рахує наші кроки. У цей день воздвиження чесного животворящого Христа хочеться пригадати слова митрополита Андрея, титану нашого українського духу, з молитви про Божу мудрість, де він взиває, кажучи: «Господи, дай мені мудрість Христа і мудрість крові». І що це за десь так мудрість Христа для нас? Адже ми можемо сказати, що це те, що не може вміститися в рамки нашого людського мислення. Бо ми поклоняємося шибениці, на якій підвісили і замордували улюблену особу. Але ми її кладемо собі на груди, ми ставимо на себе знак Христа, ми тим Христом вінчаємо маківки наших церков. Це означає те, що є логіка любові. Це те, що християнин живе тим, що не може чисто по-людськи вміститись, адже 1+1+1 математично дорівнює 3, але в нас дорівнює єдність, єдиний Бог в трьох особах. Чи може вміститися в чисто людське мислення, що діва зачала і породить сила, і по Різдві залишається дівою? Отже, так як ми маємо жити, жити тим, як нам Господь доручає жити вірою. І коли ми бачимо перед собою хрест, це для нас завжди знак терпіння. Але терпіння благословенного, без якого ми не можемо бути спасенні. Каже Ісус: «Хто не візьме свого хреста, не піде слідом за мною, той мене недостойний». А який же був хрест Ісуса? Чи те, що його не розуміли, часами не розуміли найближчі? Ні, це не було хрестом. Чи, може, хрестом було те, що син людський не має де голови прихилити? Це також не було хрестом. Хрест Ісусів – це люди. Люди, які його підводять, люди, які є невірні, і це ті всі, які також в його команді могли бути. Він говорить про хрест, а сини Заведеїв кажуть: «Ми хочемо сидіти по правиці і лівиці». Хрест Христовий – це люди. Якщо ми можемо сказати, як ми підводили Христа, це тоді, коли ми мали зробити, пізнати і здійснити Божу волю. Це коли ми дали лукавому себе обікрасти. Коли він з наших чеснот дав нам, замість чеснот підкинув обманку, і ми тих чеснот позбулися, він їх просто викинув, вони йому не потрібні. Але ми маємо ласку вставати. І дуже важливо, щоб у тому нашому вставанні ми були свідками віри, які дають свідоцтво, не встидались, не боялися. Остаточно, бо сьогодні світ у цю жорстоку війну завжди звинувачує Бога.
А де той Бог? А якби він був? А чому він мовчить? Але чомусь ніхто не звинувачує диявола. Тому що диявол вміє пускати людям обман. Він створює ілюзію. І ми на то купляємося. Але коли ми побачимо, який добрий, милосердний для нас Бог, ми тоді можемо зрозуміти, жити от тим, що дійсно не вміщається в нашу чисто людську свідомість. Ми будемо зростати у вірі. Терпіння, яке сьогодні несуть наші християнські родини, стільки горя. Україною пропливають домовини з нашими героями. Хтось зворушується. Знаходяться також ті, які залишаються байдужими. Але ми, християни, маємо дати кожному розуміння того, що все це є недаремно. Бо уже сотні літ від Данила Галицького, а й ще раніше, Україна боронить Європу ціною життя своїх синів і доньок. Вона не пускала навалу монголо-татарську, тепер не пускає тих, хто з них проросли. І так стримує і дарує життя багатьом країнам Європи. І все це є недаремно, і в очах Божих, і це є велич, це чеснота найбільша, котра називається мучеництво. Але само по собі мучеництво залишиться мучеництвом, якщо ми не засягнемо пояснення самого Спасителя. Щоб пояснити сенс, надати сенс терпінням і пояснити наше терпіння, для чого воно, він не ужив жодного прикладу, тільки приклад жінки, котра чекає на пологи. Ісус каже, журба жінці, як година її вибила, але як вродить дитятко, то і пам'яті про терпіння вже немає. Це означає, що кожне терпіння має мати свій сенс. І ми маємо надати йому той сенс, тому що Ісус на хресті є мамою, так народилася церква. З його ребра вийшла кров і вода. Так вийшли інші люди. І Марія не казала, заберіть його від хреста, чи заберіть від нього той хрест. Вона могла прийняти разом з ним і стала співвідкупителькою. І тому наше терпіння, людське терпіння, якщо має сенс народження нового життя, тоді не тільки в очах Божих, але й у наших очах воно стає величчю. І ми тоді розуміємо, що все, що було, було недаремне. Як мати нам таку свідомість? Як зростати нам у тому, щоб так жити, так мислити, а відтак любити? Каже Ісус, хто вмірує в мене і словами її берегтиме, той смерті не побачить повіки. Це щось навіть більше, ніж Симеонові, тому що Симеонові сказав, що не побачиш смерті, аж поки не побачиш Спасителя. Ти смерть побачиш. Але Ісус дарує щось інше, щось нове. Він каже, не побачить смерті. Як то не побачити смерті, якщо навколо вона так? Аж занадто. Святе Письмо нам про це багато розкаже. Ми можемо знати про пророка Іллю, пророк Єремія, котрий був забраний у Волонську Ліволю на острів Елефантіні, казав до тих, кого переселяли,
і виселяли. Вгору піднесім серця. Він бачив повернення свого народу з неволі. Як коли, тоді, коли ще той туди навіть не зайшов. Ми бачимо первомучника архідіакона Степана, котрий не бачив тих, хто його каменують. Він бачив Ісуса, який вийшов йому назустріч. В символі віри ми кажемо, що Ісус сидить по правиці Отця. І Він з тої правиці встав назустріч тому, хто як найкраще виконує Його волю. Ісус виходить назустріч тим, хто віддає своє життя за друзів своїх. І той не бачив смерті. Він не бачив. Як каже нам святе передання про євангелиста Матея, котрий віддавав своє життя, коли кат замахнувся мечем на нього, щоб стяти голову, тоді той виставив руку. Кат ту руку перехопив, тому що думав, що Матей захищається. Але Матей побачив з неба вінець слави і засягнув рукою того вінця. Він не бачив ката. Він бачив вінець. Ми знаємо севастійських мучеників, котрих воїнів, мужніх воїнів тодішнього спецназу, котрих заморожували в озері за визнання християнської віри. Один не витримав. Вийшов з води для того, щоб зігрітися в бані, яка була натоплена, і відразу помер. Але інший воїн, який охороняв, побачив 39 вінців, які сходили з неба один окремо. Він тоді зайшов у воду і так дістав хрещення кров'ю. Вони не бачили смерті. Вони від смерті переходять у життя. Тоді, коли зберігають слово. Якщо ми будемо зберігати то слово, ми будемо подібні до тих, хто віддали за нас своє життя. Бо остаточно Ісус каже, я віддаю своє життя, щоб мали його в повні. Ніхто в мене його не забирає. Я сам його кладу. І ті, які зберігають слово, здатні віддати своє життя, покласти себе на жертовник любові до Бога і України. І так кров мучеників стає насінням християн. І так ми можемо побачити Омеляна Ковча, Максиміліана Кольбе. Можемо побачити багато інших мучеників, новомучеників нашої землі, які могли сказати, як Омелян Ковч, тут я бачу Бога в тому пеклі, котрий одинаковий для всіх нас. Не забирайте, не визволяйте мене звідси. Тут є місце між небом і землею, де я хотів би бути. Це і наслідок того, хто вміє зберігати Слово Боже. Марія зберігала все у своєму серці. І коли ми остаточно будемо зберігати в своєму серці ті слова, ми завжди будемо знати, що ті, хто любив нас, любить нас аж стільки, що віддає за нас своє життя, вони не вмирають. Вони від смерті перейшли у життя. А їхня любов до нас не зникає. Вона переходить до нас. І з нашого серця викликає голос сумління, кажучи, що якщо я ще на землі, я маю пізнати ту Божу волю і якнайкраще її виконати. Знаєте, десь коли навколо багато всього, і ми можемо зражатися тим, що сьогодні хтось в Україні може жити нечесно, можемо сказати десь такі два недавні цьогорічні моменти, які особисто пережив. Була проща священича наша, також єпархійна, до містечка Перемишляне, де душпастирював Омелян Ковч, блаженний священомученик. Один хлопчисько, який вже років 12, дивиться, знаєте, на єпископа, ну, як якусь таку особу вже, знаєте, якийсь так, з ким пієтетом. І дивлюсь, і там, так якось спостерігає за мною.
Потім по місту ми ще мали свої зустрічі, і там він десь був, і там ми зустрілися. Я мусив зупинитися, бо парафіянин колишній побачив, ну і так став, і хлопчисько дочекався. І каже, ви є з нашими хлопцями, кажу, та як все вдасться. Знаєте, мій тато і його рідний брат воює, я хочу, щоб той шеврон був у вас. Він збирає в себе шеврон, мені дає. Кажу, дитинцю, я був би знав, що з тобою так буду, я би щось взяв. Ну, а так дивлюся, о, у дверках машини є саперна лопатка така. Я в гаражі 2 роки тримав, а військово. І так з ним поділився. Потім думаю, колись вона мені згадається. Це означає, що дитина вже в такій свідомості живе. Живе тим з такою гордістю, що хтось десь там, на пограниччі між добром і злом, на тих землях, де до 33-го ходили в вишиванках і говорили, розмовляли слов'їною, спинює навалу і дає нам можливість жити по-божому. В Зарваниці, коли йшов, дивлюся, дівчинка щось коло церкви такса розплакала, 10 років, каже, о, дитинцю, стоп, чекай, що це стало? Ну, знаєте, діти тако затинаються, каже, що це стало? Так, каже, ти бачиш, я то це. Я, каже, так хотіла дотягнутися до ікони, вона так високо. Я, каже, так, не можу. О, то не проблема, йдемо, ходи. Все, пішли, я попід лікті, дитину приклав до ікони, все, дитина се заспокоїла. А, кажу, дівчата, я, кажу, завжди в черзі стою, але тут ви мусите мене пропустити, вступайтеся. А то мої парафіяни колишні приїхали, цілий автобус. І дуже хочу колись, коли ті діти повиростають, щоб вони мене впізнали, бо я вже точно не впізнаю. І думаю, що, знаєте, коли, попри все, що десь так, як подає статистика, а можна їй не вірити, 80% молодих людей, які закінчують школу, мають намір виїхати з країни, то світ тримається на одиницях. І тими на одиницях маємо стати ми. Сьогодні ми маємо, бачимо серед нас захисників, майбутніх, ліцеїстів, героїв Крут, ті, які в такому віці вибрали долю захищати нас з вами. Тож, нехай сьогодні наша молитва всім товаришить, щоб ми могли з радістю взяти свій хрест. Такі прекрасні стації, дві. Перша, Ісус сам добровільно бере свій хрест. А п'ята, це коли вже нема кому взяти, тоді заставляють. І якось таке в нашій країні. Сьогодні поголовно п'ята стація, бо нема на то ради. Але ми маємо зробити все для того, щоб в тій країні, в якій прилітають ракети, ми могли засвідчити багато чуд, бо їх дуже багато не розривається. Саме там, де священники роблять об'їзд зі святими тайнами, з чудотворними іконами, обхід, моляться. Там зло не може панувати. Ми маємо не пускати його. Ми маємо якнайкраще пізнати ту Божу волю і виконати. І дати йому місце, бо Бог є там, де його запрошують. Слава Ісусу Христу! Слава!